Студенти місцевих вузів зібрались на пікнік. Щоправда, науковий. Із собою принесли, як то кажуть, хто чим багатий. Сонячні батареї, саморобні вулкани та навіть скелети. Усе для того, аби показати франківцям усі переваги своїх вишів наочно. Найперше, найчастіше, яке питання задають, чи це справжнє, чи це є муляж. А далі, якщо когось цікаве щось більше, ми можемо розказати про кісточки. Там, наприклад, діткам цікаво, чи в них таке саме, чи не таке саме. Дорослих вже цікавлять інші якісь запитання. Просто показуємо те, з чого навчає наш університет. У нас частина проводить тести на рівень глюкози у крові. Ми розказуємо людям, діткам, бо до нас підходять від найменшого до найстарших, цікавляться. Харчову соду, кілька таблеток анальгіну та звичайнісіньку соняшникову олію принесли з собою студенти фізико-технічного факультету та викликали справжній фурор. У вмілих руках побутові речі набули магічних властивостей. Це експерименти ті, які можна зробити вдома, не виходячи з кухні. От як цей, так і цей. Що фізика починається вже від дитсадика і закінчується ось таким вже дорослим життям. Показували франківцям і серйозніші винаходи, зокрема сонячні батареї. Фізики бідкаються, їх фах не надто популярний, а дарма. Адже природничі науки – це неймовірно цікаво. Фізики зовсім по-іншому дивляться. Вони можуть по-своєму, за своєю науковими здібностями щось конструювати, щось обґрунтувати, бачить світ зовсім по-іншому. Багато людей, які хочуть перейти на альтернативні джерела, відповідно підходили, запитувалися, як воно працює, чи можна вдома таке саме поставити, і чи справді воно буде робити вдома. Я кажу, так, підходьте до нас, ми будемо вам рекомендувати. Долучили до заходу і працівників центру зайнятості. У середмісті вони проводили профорієнтаційні тестування для усіх бажаючих. Організатори наукового пікніка кажуть, це хороша можливість допомогти молоді з вибором майбутнього фаху. Є дві основні мети. Перша – це профорієнтація, оскільки у нас присутній центр зайнятості, для того, щоб старшокласники, молодь могла протестувати себе, зрозуміти, яка професія їм більш підходить. А друге – це, щоб вони могли побачити науково-технічні професії, науку як таку, щоб зацікавити молодь ставати науковцями. Тому що це ніби трошки не модно, ми хочемо показати, що це дуже цікаво і дуже потрібно. Ідея проводити наукові пікніки не нова, її запозичили у Польщі. Відтак, такі заходи у деяких українських містах уже стали традиційними. Лілія Звончук, Андрій Гаргара, телеканал 402.